Я зіпсувала романтичну вечерю. Душа моя, ти нічого не зіпсувала. Розумієте, ми молодята. У нас медовий місяць. Хоча ми 20 років були сусідами. І найкращими друзями. До того дня, як Орест не побачив мене голою. Розумієте, Лілечка вийшла на балкон і зачинилася без одягу. Я піднімала кундаліні, сексуальну енергію. Я милувалася сонцем, я вбирала енергію, аж тут двері заклинило. А я якраз вийшов на балкон з кавою. Дивлюся, Лілечка стоїть собі спокійно і просить, щоб я викликав рятівників. Ой, Люба, у тебе отут кров. А,